Можливо, саме так в майбутньому виглядатимуть штурмові дії в роботі рота ударних роботизованих комплексів. Нову військову революцію, кажуть, тут про роботів роблять ті, хто ще нещодавно сам ходив на штурми. Ми в гостях у 3-го армійського корпусу. Підрозділ НРК НС-13 «Трійки» вперше в світовій історії провів дистанційний штурм ворожих позицій та взяв в полон росіян. А НРК «Дроїд» з кулеметом, яким дистанційно керував оператор, 1,5 місяці утримував нашу позицію замість піхоти.